Вітаю, в ефірі випуск новин, в студії Ксенія Терзі. Болгарія готова допомагати Україні у розмінуванні Чорного моря і подальшому патрулюванні акваторії з метою гарантування безпеки, повідомив міністр оборони Болгарії Тодор Тагарєв під час спільного візиту до Одеси разом з міністром оборони України Олексієм Резніковим. Деталі співпраці поки не розкривають. Це спільний виклик для чотирьох чорноморських країн – України, Болгарії, Туреччини та Румунії, наголошують високопосадовці. Обговорення поточної безпекової ситуації у Чорноморському регіоні, посилення ракетної оборони, підготовка українських військовослужбовців на території країни-партнера, розмінування Чорного моря. Ці та інші питання порушувалися під час зустрічі міністрів оборони двох держав – України та Болгарії – в Одесі. Нагадаю, що, наприклад, від Британії ми отримали два мінних тральщика, вони вже під прапором України з командою проходять навчання після завершення нашої перемоги цієї війни. Згідно з конвенцією Монтрьо, вони зможуть повернутися до Чорного моря. І відповідно, пан міністр теж сказав, що в них такі ж плани розвитку, і в них є міні-тральщики. От, і ми якраз проговорили, що ми започаткуємо ту вже взаємодію, побудову спільного зусилля чотирьох країн. Україна, Болгарія, Румунія, Туреччина – країни Чорноморського регіону. Питання розмінування акваторії гарантування безпеки покладається передовсім на їхні плечі, впевнені міністри оборони. Ми використовуємо наші спроможності для того, щоб виявляти дрейфуючі міни, для того, щоб забезпечити безпеку у Чорноморському регіоні. І ми продовжуємо бути відданими тому, щоб наші історичні і культурні незламні зв'язки з Україною підтримувати, розглядати їх частину нашої ідентичності. Ми не просто союзники, ми товариші по нашій спільній історії. Українські судна й надалі продовжують курсувати коридором Чорного моря. Трафік зупинятися не буде, запевнили міністри оборони. Важко собі уявити, що росіяни настільки нахабно би наважилися атакувати суда в територіальних водах трьох країн НАТО – Румунія, Болгарія, Туреччина. Тому ми маємо перший успішний приклад, а робимо ми це заради гуманітарної місії. Нам потрібно переконатися у тому, що всі ці шляхи сполучення безпечні, що не мають місця жодні провокації російськими військово-морськими суднами. Нещодавно уряд Болгарії офіційно оголосив про рішення приєднатися до декларації G7. Тодор Тагаєв запевнив, що Болгарія разом з країнами G7 надасть гарантії безпеки Україні по закінченні бойових дій. Ми стоїмо пліч-о-пліч з Україною і допомагаємо їй відбивати цю незаконну російську агресію. Ми абсолютно підтримуємо право України відновити свої законно визнані на міжнародному рівні території. Ми прийняли у рамках цих зобов'язань рішення приєднатися до спільної декларації країн G7 для того, щоб забезпечити стабільність України. Зобов'язання НАТО посилювати свою співпрацю з Україною через практичну взаємодію дуже добре резонує із позицією Болгарії. З того моменту, як Україна перейшла від двох кроків до одного кроку, який допоможе їй забезпечити цілісне членство у євроатлантичній сім'ї. Щодо конкретної допомоги, то наразі Болгарія готова надати 100 броньованих транспортних засобів і боєприпаси. Угода має бути ратифікована болгарським парламентом восени поточного року. Росія постійно обстрілює Україну, наносить ракети і ракетні удари і підриває безпекову ситуацію. Ми це цілком засуджуємо. Та ескалація, яка була спричинена російськими провокативними діями у блокуванні зернової ініціативи, це дуже велике занепокоєння. Вона лише підкреслює той ризик, який існує, і значно пошкоджує безперешкодну навігацію. На питання, чи буде уряд Болгарії підтримувати вступ України до НАТО за прискореною процедурою, болгарський міністр оборони відповів наступне. Так, в процесі підготовки до Вільнюсського саміту Болгарія підтримала саме цю позицію, настільки, наскільки обставини дозволяли, тому що це потребує завершення бойових дій.
І як тільки вони завершаться, Україна повинна мати дуже чіткий і швидкий союз із НАТО. Але, як ви знаєте, система НАТО працює так, що має бути повний консенсус. Тому ми підтримуємо фінальний текст Вільнюсського саміту по Україні. Згадали під час прес-конференції міністра оборони про озброєння, анонсоване у Данії. А саме літаки F-16, які у кількості 19 одиниць мають передати Україні. На думку міністра оборони Олексія Резнікова, не варто фіксуватися суто на кількості. Це дуже серйозний, комплексний має бути підхід. Інфраструктура, інженери, техніки, мовна підготовка, багато чого іншого. І головне, пам'ятати, що літак – це просто авіаційна платформа. А важливо, що він несе на цій платформі, які ракети, які бомби, які інші там засоби ураження. І тому в цій коаліції країни будуть брати на себе зобов'язання або комітмент надавати нам таку зброю, для того, щоб цей літак був ефективним. Тому кількість літаків поки що нема сенсу говорити, їх вже достатньо озвучено, але їх, я переконаний, їх буде більше. Це вже кількість ескадрилій. Протиповітряна оборона, більше сучасної артилерії, всі види броньованої техніки. Такі пріоритети озвучив міністр оборони України Олексій Резніков. Нам з вами потрібно продовжувати збільшити мережу захисту українського неба. Нам треба захищати великі агломерації Одеса, Харків, Дніпро, Львів і потім далі. І кожний напрямок має свої складнощі. Від потужних систем, як Patriot, NASAMS, IRIS-T, SAMP-T, до систем захисту об'єктів критичної інфраструктури, такі як гепарди, такі як кроталі, такі як МНПД різного характеру, стінгери, стартріки, стугни, це антитанкове, і так далі, і так далі. Друга річ, яка нам потрібна – снаряди і ще раз снаряди. Міністр оборони України додав, що Болгарія приєдналась до програми Євросоюзу щодо постачання Україні артилерійських боєприпасів калібру 155 міліметрів. Ця війна, напевно, остання війна, скажімо так, тільки в полі конвенційна, а це вже наполовину війна майбутнього, бо це війна дронів. Повітряних, морських, водяних, земельних, будь-яких. А це означає, що сьогодні росіяни теж так рухаються. І терористичні країни теж роблять дрони. Тому в інтересах всього цивілізованого світу знайти кращі рішення, як боротися з дронами, так званий electronic warfare або радіоелектронна боротьба, і одночасно дрони для розвідки, для розмінування, ударні дрони в тому числі. У свою чергу правоохоронці невпинно продовжують застерігати відвідувачів одеських пляжів про те, що мінна небезпека залишається досить високою. Ворожих сюрпризів у морі ще багато, і хвилі несуть їх до Одеського узбережжя. На початку серпня в адміністрації Одеської обласної ОВА підписали розпорядження про відкриття курортного сезону, яке було зірвано на початку червня через теракт на дамбі Каховської ГЕС. Було відкрито перелік міських пляжів для відвідувачів. Чиновники запевнили, що якість води вже стабілізувалась, а пляжі, які відкриють, мають бути обладнані спостережно-рятувальними постами, захисними сітками, щоб ловити дрейфуючі міни, боями, засобами гучного мовлення та наявними поблизу сховищами. В свою чергу, в оперативному командуванні «Південь» акцентують – воєнний стан триває та мінна небезпека залишається досить високою. Людей просять не відпочивати на неперевірених і невідкритих офіційно пляжах. Війська РФ завдала артилерійського удару по селищу Комишани на Херсонщині. Під обстріл потрапили місцеві жителі, які перебували на вулиці. Загинула 71-річна пенсіонерка. З чисельними травмами ушпиталено 55-річного чоловіка. Йому надають медичну допомогу. Масовані атаки з лівобережжя, вкотре зазнали населені пункти Береславського та Херсонського районів, Херсон та передмістя. Війська противника били з РСЗВ, артилерії, мінометів, танків та БПЛА. Цілилися виключно по інфраструктурних об'єктах та житловому секторі, де немає жодних військових цілей. У Золотій Балці росіяни скинули вибухівку з БПЛА на 43-річного місцевого жителя. У чоловіка діагностували вогнепально-осколкове поранення грудної клітки та черевної порожнини. За словами лікарів, загрози його життю немає. Окупанти обстріляли Софіївку, поранено 80-річну жінку, яка має переламані ніги, і 60-річний чоловік, у нього осколкове поранення передпліччя. Під ворожим мінометним вогнем знаходився Береслав, там поранено 48-річного чоловіка. Російські війська безжально намагалися знищити інфраструктурні об'єкти Херсона. Снарядами пошкоджено квартири у багатоповерхівках, приватні будинки, автомобілі та магазини.
На місцях працювали слідчо-оперативні групи, експерти та вибухотехніки, повідомили в поліції Херсонської області. У Одесі всколихнула новина про нічну облаву в хостелі. Йшлося про жорсткі обшуки в будівлі, де живуть переселенці. Зламанням дверей і укладанням постояльців на підлогу. Правоохоронці роз'яснили дії своїх співробітників. Шукали злочинця. Був скоєний розбійний напад на переселенця. Озброєний ножем зловмисник, спричинивши тілесні ушкодження потерпілому, заволодів його грошима в сумі 7 тисяч гривень. Зважаючи на загрозу громадській безпеці, групи поліції були посилені спецпризначенцями та скеровані на розшук та затримання озброєного злочинця. Поліцейські проводили розшукові заходи в хостелі для переселенців на Соборній площі, де, за оперативною інформацією, міг переховуватися правопорушник, зазначили в поліції. Далі в хостелі стався інцидент. На прохання правоохоронців відчинити двері охоронець хостелу відмовився та зателефонував на спецлінію 102, де йому підтвердили, що тривають оперативно-розшукові заходи, і до них дійсно прибули працівники поліції. Проте й після підтвердження диспетчером цієї інформації охоронець відмовився допускати поліцейських до приміщення хостелу. Враховуючи, що зловмисник був озброєний, правоохоронці самостійно відчинили вхідні двері до закладу, адже існувала ймовірність загрози життю та здоров'ю мешканців хостелу. Під час огляду приміщення дружина охоронця накинулася на одного з поліцейських, схопившись за вогнепальну зброю, що послугувало приводом для застосування поліцейським фізичної сили. Наразі зловмисника затримано поліцейськими. За місцем його перебування та у квартирі, де було скоєно розбійний напад, правоохоронці вилучили речові докази його протиправних дій, зокрема гроші, закривавлену футболку та ніж. Також керівництво ГУНП доручило провести службове розслідування, у рамках якого буде дано оцінку діям усіх сторін конфлікту, що стався у хостелі, повідомили у прес-службі облполіції. Приревнував і вдарив ножем. В Одесі затримали чоловіка, який мало не вбив свою дружину. Інцидент стався ввечері у Приморському районі, в будинку у цивільного подружжя. Під час п'яного застілля зі спільним знайомим чоловік приревнував жінку до товариша та вигнав її та гостя з дому. Пізніше жінка повернулася за речами. Співмешканець продовжив скандал. Схопив ніж і вдарив жінку в живіт. 36-річну постраждалу доправили до лікарні, а її 41-річного співмешканця затримали. Йому повідомили про підозру. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. У Одеській області за корупцію затримали співробітників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Чиновники за 5 тисяч доларів оформлювали військовозобов'язаним документи, що дають змогу уникнути мобілізації та залишити країну. У Болграді за корупційну діяльність затримали заступника начальника 2-го відділу Болградського районного ТЦК ТСП та головного спеціаліста. За даними слідства, чиновники отримали 5 тисяч доларів за виготовлення та видачу чоловікові військово-облікових документів про визнання його непридатним до військової служби. Ці документи дають право перетину державного кордону України. Фігурантам повідомили про підозру, продовжується досудове розслідування, повідомили у прес-службі спеціальної військової прокуратури Південного регіону. Побори під час огляду суден. На Одещині викрили прикордонників, які вимагали хабарі від представників транспортних компаній. За даними слідства, начальник відділу Ізмаїльського прикордонного загону вимагав від своїх підлеглих, щоб вони збирали винагороду у представників транспортних компаній за спрощений огляд суден під час прикордонного контролю. Тариф становив 100 доларів за морське судно та 50 за річкове. Так, за одну зміну підлеглі мали заносити своєму начальнику до 2 тисяч доларів. Кошти керівник отримував безпосередньо чи через свого спільника, інспектора відділу. Співробітників ДПСУ затримали на гарячому після отримання 3400 доларів. Підозрюваним обрано запобіжний захід, утримання під вартою з альтернативою застави, повідомили у прес-службі облпрокуратури. На Одещині затримали чоловіка, який перевозив безакцизні цигарки та алкоголь сумнівного походження. В Ізмаїльському районі під час огляду автомобіля Міцубіші правоохоронці виявили 100 пачок цигарок без марок акцизного податку, а також 9 пластикових ємностей зі спиртом загальним обсягом 90 літрів. Вартість вилученого за цінами чорного ринку – майже 19 тисяч гривень. Походження товару 31-річний житель Болграду пояснити не зміг. Відносно правопорушника склало адмінпротоколи, йому загрожує великий штраф із конфіскацією алкогольних напоїв та тютюнових виробів.
120 рятувальників гасили масштабну пожежу на території Андріївського лісництва в Миколаївській області. Через кілька годин загоряння на площі 40 гектарів вдалося локалізувати. Рятувальники та лісничі продовжують проливати окремі осередки тління. Через високі температури пожежна небезпека зберігається і на території Одеської області. За тиждень рятувальники Одеського гарнізону більше 100 разів ліквідовували пожежі на відкритих територіях, внаслідок яких знищено понад 75 гектарів української землі. Основною причиною таких пожеж залишається людський фактор – необережне поводження з вогнем. ОДСНС зазначає, що, незважаючи на численні попередження, багато громадян продовжують нехтувати правилами пожежної безпеки, а це несе у себе жахливі наслідки. Причинами виникнення пожеж у природних екосистемах можуть бути кинути недопалок або сірник, розведення багаття, утилізація сміття, випалювання трави на лісових галявинах. У 90% випадків причиною виникнення лісових пожеж є людина. Рятувальники просять не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватись елементарних правил безпеки під час відпочинку на природі. Протягом пожежонебезпечного періоду забороняється розводити багаття у лісі та лісосмугах, курити, кидати непогашені сірники чи недопалки, залишати в лісі просочену бензином або іншими горючими речовинами – ганчір'я, створювати звалища та спалювати відходи, спалювати стерню на сільськогосподарських полях. Тільки дотримання елементарних правил пожежної безпеки допоможе уникнути трагічних наслідків та матеріальних збитків, резюмували рятувальники. У літню спеку страждають не тільки люди, а й їхні домашні улюбленці. Але якщо людина може охолодитися самостійно, то тваринам необхідна допомога. Як захистити чотирилапих від теплового удару, розповів директор Одеського зоопарку Ігор Біляков. В Одесі вже декілька днів тримається дуже спекотна погода. Містяни спасаються, хто як може, п'є воду, охолоджується вентилятором чи кондиціонером. Люди завжди мають змогу потурбуватися про себе, на відміну від тварин, яким вкрай важливо зберігати терморегуляцію свого тіла. Головне правило – забезпечити чотирилапому вихованцю питний режим. Наприклад, у зоопарку ми міняємо декілька разів на день воду, вона повинна бути свіжою. І 3-4 рази за день ми міняємо воду у поїлках, щоб вона була трохи прохолодною, да? І щоб вона була свіжа. І це важливіший момент. Дізнатися, чи спекотно вашому домашньому улюбленцю, можна за наступними ознаками. Усі тварини у час спеки більше лежать. Тобто не можна бігати, не можна активно рухатись, бо це також підвищує температуру тіла. Тварини відлежуються, вони лежать тіньочку собі, лежать, вони їдять менше, їм треба набагато менше їжі. І треба просто відлежатись, просто треба собакам давати таку можливість. Через те, що собаки не потіють, вода випаровується з їхнього тіла, коли тварина висовує язик та починає хекати. Так тіло собаки охолоджується. Вона вивалює язика, і тому, до речі, не можна у спекотну погоду надівати намордника на собаку, бо вона повинна мати можливість вивалити язик, збільшити його площу і активно проходить випаровування води, і цим собака охолоджується. У жодному разі не можна залишати домашніх улюбленців одних в замкненій машині, особливо якщо вікна щільно зачинені, зазначає Ігор Біляков. Хазяїну може здаватися, що там за 20 хвилин чи за півгодини, нічого, але на такій спеці собака може за декілька хвилин вже померти від теплового удару. Якщо, наприклад, собаці спекотно вдома, можна змочити вологою ганчірку її подушечки, лап, вуха, лоб і перенісся. Попри труднощі війни, в Одесі продовжують жити люди з великим і добрим серцем. Одеситка Тетяна Шитова власним коштом опікується кілька десятками вуличних пухнастиків, які прибиваються, сподіваючись на порятунок, або ті, кого підкидають містяни. І справжньою котячою мамою спілкувались наші кореспонденти. Майже 30 пухнастиків, і кожен з них має власне ім'я. Ці коти стали справжніми місцевими мешканцями одного з одеських дворів. А все завдяки старанням Тетяни Володимирівни, яка віддає тваринам усю свою любов і ласку.
Я люблю людей. Я никогда не пройду мимо, если человек сидит и просит. Я всегда подам то, что у меня есть, я дам. Но животных я люблю больше. Они безвредны по сравнению с... Поэтому и сами они достать себе ничего не могут. Если человек может заработать, пойти убрать что-то, да, и заработать копейку, то они не могут. И они просто погибнут, да и все. Щоденно в певний час маленькі пухнастики очікують на Тетяну біля її будинку. Коти знають, що зараз їх будуть годувати. Це зараз ще не так багато їх прийшло. Осторожно там. На. Тому що в 5 утра їх кормлю. Я вхожу в парк в 5 утра. І їх здесь щоб 30 приходить. Да. І я їх всіх кормлю теж утром. Так що в даний момент їх менше. Я здесь 17 лет живу, вот, и постоянно моя соседка вот приходит и выходит из дома и кормит этих котов. Они постоянно, штук 20, они лезут сюда, на проходу не дают, она не может пройти так просто, они же сбивают ее с ног. Пухнастики вже давні мешканці цього двору. Хтось з них прийшов нещодавно, а є й ті, хто живе тут більше 10 років. Кожен має свій характер та зовнішність. Тварини добре ладнають один з одним, в особливості кіт Шапочка та кіт Абрикос. От Шапочка і Рижик, да? Абрикоска, вони, знаєте, от, як близнеці, вони сплять навіть вместе, от так, от, да? Чесне слово. В будь-якому місці, от зараз вони теж лежать вместе, але... Это не так. А бывает, когда чуть прохладнее, они ну, друг без друга не живут. И когда мы забрали Рыжика в больницу, положили его на 10 дней, он лежал в больнице, ну, в ветклинике, то этот Шапочка думал, что он не переживет. Честное слово, это была трагедия для него. Домашні кіт Вася теж часто з'являються у дворі, щоб поспілкуватися із місцевими мешканцями та полосувати рибою. Он с каждым подойдет, поцелует их. И где-то еще и рыбку от Тани получит. Не без того, все кушают, он же тоже не без того, тоже возьмет рыбку. А так он уходит себе сам, они все вон лежат, красавцы. Тетяна Шитова опікується вуличними тваринами руками. Зооволонтерка годує пухнастих хвостиків, лікує у ветеринарів і дарує їм ласку. А у спекотну погоду одеситка особливо стежить за питним режимом своїх підопічних. Без води вони просто не виживуть, обов'язково. У мене завжди є вода, я завжди наливаю. Ну, тут я не наливаю, періодично, там багато сильно, об'єм більший. А там я почти кожен день міняю воду. І мою посуду я не то, що там наложила і все. Я завжди ухажую не тільки за своєю сім'єю, але й за ними теж. Вон Таня все время ставить бутилку з водою, і ще її ворують. Вон кастрюльки все время повні води. Під машинами там стоїть машина така стара, там теж завжди воду наливають. Ви що, як без води? Особливо у спекотну погоду тварини страждають від зневоднення. Ну, їм завжди потрібна вода, і саме в таку спеку необхідно їм наливати водички, оставляти десь і годувати. У мене, звичайно, з собою завжди якийсь корм для них. І, ну, водички не завжди є, але це також можна знайти в якихось закладах і напоїти. В будь-яке время їх важливо кормити і поїти. Потому что сейчас тяжело, в такое время особенно тяжело, конечно, обезвоживание, интоксикация. Они не могут сами себе помочь, поэтому 100% надо помогать. То тваринам завжди важливо допомагати, а в особливості в спеку, бо вода – це найнеобхідніше для життя. Вообще, по-хорошему я слышала, что птицам надо в кормушки наливать, вот за этим следить. А вот, ну как бы, если есть там какую-нибудь мисочку пластмассовую, да. Ну вот, вроде, смотрю, есть поилки, как-то у нас так заботливо относятся. Жителі міста розповідають, що за можливістю намагаються допомагати безпритульним тваринам, але деякі люди зазначають, їм легше надати допомогу тим, хто робить це краще – волонтерам або іншим людям, які піклуються про тварин. На мій взгляд, потрібно допомагати людям, вот, тим, які допомагають животним. Вот, в первую очередь. Потому что сейчас огромное количество людей, которые нуждаются. И в связи с обстановкой, с событиями в стране и вообще.
Наразі це всі новини. Більше інформації дивіться вже у наступних випусках. Бережіть себе, побачимося.